Доброго дня, шановні учасники нашого проєкту по музейній педагогіці. Київська мала академія наук всіх учасників. І сьогодні ми будемо вести мову про історію і сучасність, про те, що ми плекаємо своє майбутнє, згадуючи славетне минуле. Михайло Сергійович Грушевський – видатний український історик, літературознавець, соціолог, публіцист, письменник, організатор української науки, видатний громадсько-політичний і державний діяч, голова Центральної ради, а після прийняття 4-го універсалу – перший президент Української Народної Республіки. І як ви уже, напевно, здогадалися, в межах нашого проєкту «Музейна педагогіка в освітньо-культурному просторі Києва» сьогодні ми будемо вести мову про Михайла Сергійовича Грушевського. А допомагати нам в цьому буде директор історико-меморіального музею Михайла Грушевського Світлана Михайлівна Панькова, яка запрошує вас до діалогу, яка поділиться своїм досвідом по вивченню спадщини Михайла Грушевського. Київська мала академія наук має дуже тісні і сталі зв'язки з музеєм Михайла Грушевського. Музей Михайла Грушевського – це такий незвичайний музей. Це науково-дослідницька установа. Це заклад культури, який відомий далеко за межами нашої держави України. Тому, шановна Світлана Михайлівна, я запрошую вас до слова. Будь ласка, вам слово. Вітаю, шановні колеги, вітаю, шановні майбутні історики. Останні місяці ми досить часто чуємо про нові наративи, слова. Ми досить часто чуємо слова про деколонізацію, ми досить часто чуємо слова про зміну акцентів. І я особисто досить часто, чуючи ці тези, звертаюся до творчості Михайла Грушевського і не втомлююся повторювати те, про що я говорю останні 15 років. Ось нещодавно виповнилося 30 років від дня заснування нашого музею і 15 років від відкриття його експозиції. Так от, це останні 15 років під час своїх екскурсій, під час різних конференцій, круглих столів, я не втомлююся повторювати, чому ми, коли я говорю всі від старших до наймолодших, від наших можновладців, чому ми не почули ті слова, які написав Михайло Грушевський у 1918 році. І ось це ваше гасло, Михайло Грушевський, погляд у майбутнє і сьогодення, він дуже так вкладається в працю Михайла Грушевського, яку він сам називає політичний заповіт на порозі нової України. І людина понад 100 років тому визначила своє майбутнє, а наше сьогодення. Так от, я повторюю, чому не почули два головні меседжі праці Михайла Грушевського на порозі нової України? Перший із них – кінець московської орієнтації, а другий із них – наша західна орієнтація. Любі учні, любі слухачі Малої академії наук, можливо, є вчителі і дорослі, я вас дуже прошу, візьміть до рук на порозі нової України, яка видана вже, мабуть, 10 разів. А ми ще не всі знаємо головні меседжі цієї праці Михайла Грушевського. Так от у своїй невеличкій статті, невеличкому розділі «На порозі нової України», говорячи про кінець московської орієнтації, Михайло Грушевський, переживши оту більшовицьку навалу,
Він говорить, що нам треба звільнитися від папського обов'язку. Нам треба звільнитися від цієї московської орієнтації і говорить про що український народ – це є народ, який надзвичайно близько стоїть до західної культури, перетворюючи її по-своєму. Дозволю собі одну таку дуже симпатичну і надзвичайно важливу цитату. У порівнянні з народом великоруським, український являється народом західної культури. Україна жила одним життям, одними ідеями, це він говорить про 14-те, про 16-те століття, одними ідеями Заходу. У ньому черпали культурні засоби, у ньому брала взірці для своєї культури. Наскільки це звучить актуально сьогодні, наскільки тепер уже Захід нас приймає як абсолютно європейську націю з цінностями демократії, цінностями культури. І тому, коли нещодавно всі ми відзначали Міжнародний день музеїв під гаслом «Сила музеїв», ми всі дуже добре розуміємо оцю силу музеїв. І ми дуже розуміємо, чому, мабуть, жоден із тих, хто цікавиться історією, не обійшов, його увагу не обійшла трагедія, яка відбулася з національним заповідником Григорія Сковороди. Це ж не випадково, це трагічно, нищення тої культури і сила музеїв. Ці нелюді розуміли силу філософії, силу глибоких поглядів, глибоких меседжів Григорія Сковороди, якщо вони влучають у ці музеї. Є ще одна надзвичайно цікава фраза у цій праці Михайла Грушевського, яку зараз не цитую, хіба що ледачий, коли ми говоримо про деколонізацію. От сьогодні села, міста і містечка всі активно включилися нарешті, уже так концептуально, системно, в перейменування своїх вулиць. Позбавлення від цього колонізаційного минулого, бо коли я почала цим займатися і була... Я історик, я директор музею Михайла Грушевського, але я була вражена, що у нас у Києві є вулиця Мініна і Пожарського, є вулиця Кутузова, Суворова, Нахімова, Ушакова, Добродюбова, три вулиці Карла Маркса і дві вулиці Енгельса. Я вже не говорю про всіх російських письменників, але немає вулиці Олександра Кониського. Олександра Кониського, який був духовним батьком Михайла Грушевського і багатьох вихованців, таких великих українців, як Єфремов, Доблюківський, Доманицький, і Лотоцький і інші. У нас, вибачте, немає вулиці творця українського модерну, українського стилю модерного в архітектурі, в книжковій графіці Василя Григоровича Кричевського. Ну, як я називаю це, як казала моя бабуся, це позорище. У нас немає вулиці Міхновського, у нас немає вулиці Бачинського, це творці маніфестів за самостійну Україну. Україна самостійна і українська Україна ірредента. І коли ми говоримо, зараз дискутуємо, а що ж робити з пам'ятниками Пушкіна, що ми робити з російським наративом, всі звертаються до Грушевського. Чому ми до нього не звернулися раніше? І ось що пише Грушевський. Доказують, що російська культура так глибоко ввійшла в українське життя, в українську плоть і кров, що Тургенів і Пушкін для українця виявляються такими ж близькими, національними письменниками, як Шевченко. І російська літературна мова українцям ближче, ніж видумана українська. Говорячи про меседжі Грушевського, які він нам посилав, мені б хотілося звернутися і до його дуже ранньої праці, праці ще 1904 року. Це знову от то назві вашого семінару «Грушевський погляд у майбутнє і сучасне». В 1904 році Михайло Грушевський здійснив концептуальну революцію в історіографії. Він пише свою знамениту статтю «Звичайна схема руської історії». І дуже досить категорично наголошує, общоруської історії немає і не може бути, як немає общоруської народності. Тобто в 1904 році Михайло Грушевський
заперечив існування єдиної колисочки для російського, українського і білоруського народу. 904 рік. Ця стаття була надрукована у Петербурзі українською мовою. Грушевський категорично був за те, щоб його статті у петербурзькому збірнику по слав'яноведенню друкували українською мовою. І він добився цього, і вона була надрукована українською мовою. І вже тоді, в 4-му році, для притомних істориків цей меседж Грушевського був почутий. Комусь він сподобався, хтось його не сприймав, але хтось його направду почув. Мені в контексті вашого обговорення, мені би хотілося декілька слів сказати про ту тезу, яку ви так само визначаєте для сьогоднішнього обговорення, це видатні діячі на захисті української культури. Якщо про Грушевського і його історію України Руси, якщо про Грушевського як голову Української Центральної Ради і не президента Лариса Якона Української Народної Республіки, президентом Грушевський ніколи не був, знають і знають вже і у світі. Ось я хотіла звернути вашу увагу на надзвичайно актуальне видання. На початку цього року у нас була велика презентація, Zoom так само, присвячена завершенню англомовного переведення історії України Руси. Ось як виглядає один із томів, всі вони надзвичайно, це унікальна праця, на яку було витрачено майже 2 десятиліття. Долучені українські історики, долучений і наш музей до цього англомовного переведення. І ось тепер це наскільки потрібний наратив, гранд-наратив, який подав тепер уже українському світові Михайло Грушевський. Ну і так само про Грушевського і українську культуру, про що менш відомо. От в цю хвилину ми з вами знаходимося в будиночку, який стояв поруч із великим будинком, який побудував Михайло Грушевський 909 року, оздобив його в українському стилі Василь Кричевський. А в 18-му році, в січні місяці, московське більшовицьке військо, ідучи в Україну, вступаючи в Київ, перше, що зробили, це зруйнували цей дім. Вони його зумисно, і про це є низка документів, вони зумисно зруйнували цей дім, а в ньому згоріла унікальна приватна мистецька збірка Грушевського, унікальна приватна збірка Василя Кричевського, архів Михайла Грушевського, його книгозбірня. Знаєте, коли мені довелося декілька місяців після 24 лютого бути у цьому домі, я кожного вечора я думала лише про одне. Не дай Боже, щоб ця історія не повторилася. І тому доводилося рятувати ту збірку, яка лишилася, ту унікальну збірку, яка зібрана в нашому музеї, тому що той, хто побачить зараз наш музей у нашому цьому дуже короткому, лаконічному, але дуже акцентному фільмі «Дім Грушевський», він зрозуміє і почує, що ми не використовуємо чужих речей. Наша експозиція побудована виключно на меморіальних речах, меблях, меморіальних побутових предметах Грушевського. І це відбулося десь більше, ніж через 70 років, коли з цього будинку пішли всі Грушевські. Це унікальний приклад в музейництві, і ми цим пишаємося. І ось нещодавно ми говорили про стратегії музеїв, і мене запитали, в чому стратегія вашого музею? Я відповіла дуже коротко і лаконічно, хоча про це можна говорити дуже багато. Наша стратегія – успішний музей. І не буду розширювати цей термін, бо успішний музей, успішна людина, успішний проєкт, успішна держава – це дуже багато. І тому наша успішна держава, кожен з нас буде успішним, коли ми поборемо в собі оцей колоніальний, вибачте, наратив, коли ми поборемо його наша влада, коли ми поборемо кожного із тих орків, які прийшли на нашу землю. Ну, напевно, я буду закінчувати, хоча мені дуже хотілося розповісти про культурологічні, про музейницькі проекти Михайла Грушевського, про його приватну збірку, про його величезне знання українського мистецтва, про його велику увагу до і розбудову українських музеїв, що у Львові, що у Києві.
Але, напевно, це вже буде інша історія, тому я передаю слово моїм колегам, які презентують наш дім у цьому короткому. І, як я колись говорила, коли презентація цього фільму відбулася, йому ось вже рік виповнилося, що це найкороткий текст про Грушевського, який я в своєму житті написала. Отже, будь ласка, дякую вам за увагу. І я думаю, що ще в процесі обговорення ми з вами зустрінемося. Історія музею Михайла Грушевського починається 1992 року. Найціннішим її експонатом залишається будівля – дім Грушевських. Родина придбала його влітку 1908 року, обравши історичну місцевість Паньківщину не випадково. Адже після відкриття університету Святого Володимира, який зараз Тараса Шевченка, тут починають оселятися професори та студенти. І за аналогією із тим, який був у Парижі, цей осередок київських інтелектуалів почали називати «Латинським кварталом». Михайло Грушевський народився у Холмі, а дитинство та юність провів на Кавказі. Батьки походили із родин духовенства і обоє – з київської землі. Саме про цю землю їхній старший син згодом напише свою першу дослідницьку працю, за яку отримає золоту медаль. Людиною, котра привила Михайлові любов до України, був батько. Любов настільки сильну, що у тотально російськомовному середовищі 17-літній юнак наполегливо береться за вивчення української мови. А далеко від родинного дому, у Тифліській гімназії, скаржиться: «Живеш, і нігде рік цілий рідної мови не почуєш». Окрім європейської та російської літератури, перечитував томики Гоголя, твори Костомарова, Куліша, Котляревського і, звісно, Шевченка. А коли виявив, що у рік його народження не вийшло жодної української книжки, дав собі клятву заповнити цю прогалину. У гімназії він був відмінником, публікував свої літературні проби пера та дедалі більше цікавився історією. А тим цілям, які поставив перед собою ще юнаком, був вірний усе життя. Ось ці дні задумав я, що гарно було б зробитись ватажком гурту українського. Зробитись, як то кажуть, передовим бойцем усіх хлопців, любящих свою Україну. Що ж, може Бог і поможе мені зробитись ватажком. Працюватиму вже для цього, скільки зможу. Під час свого навчання в університеті Святого Володимира Михайло Грушевський стає ватажком, за його словами, інструктором Української семінарської громади. До неї входили студенти Київської духовної семінарії та академії. Вони прагнули донести не лише слово Боже, але й слово про Україну. У затишній оселі Грушевського на Тарасівській збиралася молодь, готуючи реферати. У теплі дні, наспівуючи пісень, вирушали човном на Труханів острів. Там магістр Грушевський зі знаменитою бородою, яку всі називали бородою святого Онуфрія, читав свої перші лекції. А навесні 1894-го, щодо захисту дисертації, він став професором першої кафедри української історії, яка відкрилася у Львівському університеті. Тоді йому ще й не було 28 років. І кафедра, і професор – цілком наші діти. На мою думку, факт існування кафедри і настанова Грушевського професором є вінець нашої 30-літньої праці і перший ступінь, з якого почнеться нова історія нашої культури і науки. І знову Михайло Грушевський згуртував довкола себе молодих істориків. Цього разу своїх студентів. Він вибиває їм дозволи та стипендії для роботи в архівах Москви, Чернігова, Києва, Варшави, Ватикану
І на кожне дослідження цих істориків-початківців посилаються у своїй знаменитій історії «України-Руси». Цією фундаментальною працею Михайло Грушевський здійснив революцію в історіографії. В єдиному наративі він спростував концепцію общоруської народності і науково обґрунтував, що спадкоємцем Київської держави був саме український народ. Общоруської історії не може бути, як нема общоруської народності. Щоб популяризувати Україну в Європі, він читає курс лекцій в Парижі та готує нарис історії українського народу французькою. А вихід першого тому історії України-Руси німецькою став справжнім проривом української історії на європейську наукову арену. Рецензії чеських, німецьких та румунських вчених на це видання засвідчили зацікавлення не лише історією Східної Європи, але й генезою українського народу. А ім'я Грушевського звучить. Його всі чують, всі знають, повторювали сучасники вченого. І коли у 1917-му українство постало перед вибором свого лідера, рішення було однозначним – батько Грушевський. Тепер він очолює гурт на ім'я «Український народ». Юнацька мрія вкотре стала реальністю. Десятиліттями не вщухають суперечки про те, що Грушевський робив краще – писав чи творив історію. Але варто усвідомлювати, попри те, що Центральна Рада проіснувала лише один рік, сучасна Україна стоїть на фундаменті самостійної Української Народної Республіки. А творцем її був саме Михайло Грушевський. Увірвавшись на початку 1918-го в Київ, більшовики обстріляли шестиповерховий фамільний дім, який Грушевські побудували поруч із цим будинком. З пожежі напівживою винесли матір, яка за кілька днів померла від пережитих потрясінь. Згоріла унікальна книгозбірня, рукописи, колекція старожитностей. Перше, що я вважаю пережитим і віджитим, таким, що згоріло в моїм кабінеті, це наша орієнтація на Московщину, на Росію, накидувана нам довгою перто силоміць. Добре знаючи, що більшовикам він ніякий не товариш, Михайло Грушевський усе ж повертається з еміграції. Іншої України немає. Мабуть, ці слова Катерини Грушевської якнайкраще пояснюють головні причини й мотиви повернення новообраного академіка Української академії наук на рідну землю. Щоб продовжити боротьбу за Україну зброєю науки, у Києві він знову засновує наукову школу істориків та згуртовує дослідників минувшини усіх поколінь. В умовах постійного стеження Грушевський зміг втілити чимало проєктів. Навіть ті, хто не спускав з нього очей та фіксував кожне слово в доносах, дивувалися. Академік з європейським іменем, большой організатор. Політичних взглядів, як і правописання, не міняє. Гнеться, но не ламається. Всупереч всьому, Михайло Грушевський міцно тримав зброю науки і заявляв публічно. Я хочу жити, щоб працювати, страждати і боротись разом з вами. Відтепер жити, працювати і боротися довелося у вцілілому домі, який на той час називали флігелем. Молодша сестра, яка мешкала на третьому поверсі, виділила братові з дружиною і донькою дві кімнати. Тут Михайлові Грушевському судилося прожити до 1931 року, коли він був змушений виїхати до Москви. А після арештів доньки Катерини, брата Олександра та небожа Сергія дім почав заселятися чужими людьми. На 1992 рік
Це вже була комуналка на 28 родин. Зараз ми у вітальні. Її інтер'єр від пережитого Україною першого голоду облаштували достатньо скромно. Тут родина збиралася за великим обіднім столом на улюблену каву. Тут приймали давніх друзів і приятелів. Зі Львова приїздив колега Кирило Студинський, з Детройта – пастор Василь Кузів, з Парижа – відомий славіст Андре Мазон. На стінах три покоління сім'ї Грушевських і акварелі Василя Кричевського, якими той щедро обдаровував родину свого багатолітнього друга. Поруч – кімната Катерини, хоча спершу вона була розділена на два кабінетики. У прохідному, без печі, де не було місця для книжок, працював Михайло Грушевський. У своєму кабінетику поруч – донька Катерина. Цей простір на двох ми відтворюємо діалогом їхніх портретів. Портретом маленької Катерини, пензля Івана Труша, та фотопортретом Михайла Грушевського. Цей діалог звучить і в листах, в яких батько називає свою доньку міфічним Мідасом, який перетворює на золото усе, до чого торкається, а вона його незмінно теплим татусь. Кульмінація діалогу – це 10-й том історії України Руси, який підготував Михайло Грушевський, а видала вже Катерина. Тільки через 5 років у академіка Михайла Грушевського з'являється повноцінний робочий кабінет. Тут він нарешті зміг розмістити свою бібліотеку, до якої на той час зміг зібрати понад 4 тисячі різних видань. Стележі для них змайстрував Тесля із дошок старих вагонів. Тут і книги з дарчими написами відомих дослідників. Тут і раритети зі штампами «Михайло Грушевський». За цим столом він писав свої останні томи історії України Руси. Тут мріяв працювати ще довго, щоб боротися за Україну зброєю науки. У музеї ми знайомимо відвідувачів із Михайлом Грушевським не лише як з істориком, політиком чи громадським діячем, але як з людиною, яка відчувала біль близьких, закохувалася, переживала зради, уміла прощати та годинами сперечатися за кавою. Ми розповідаємо про його захоплення музикою, сходження на Говерлу чи мандрівки Парижем, Італією та Відним. Наш інший формат започаткувала імпреза під назвою «Кавові історії Грушевських». Аромат запашної кави, якою пригощаємо гостей, перетікає в захопливі розповіді про спілкування, сюжети яких черпаємо з листів, щоденників, спогадів, подорожніх вражень Михайла Грушевського. Камерна імпреза «Грушевський і музика» – це жива музика та історії про невдачу гімназиста Грушевського із першими уроками гри на скрипці, про лікування депресії симфонічною музикою і театральні смаки родини. Для тих, хто бажає більше дізнатися про закоханого студента-історика, створили променад «Романтичні побачення з Михайлом Грушевським». Кому присвячував ліричні поезії? Як посвящав на побачення з розкішним букетом? Все це можна почути під час прогулянки університетським ботанічним садом. Вистава «Поза очі» – це розповіді домашньої робітниці Грушевських та їхнього економа, які знають все про закулісне життя вченого та його рідних. У головних ролях – науковці музею. Вони ж – драматурги, костюмери, сценографи. Для батьків із дітьми до 3 років ми проводимо інтерактивний майстер-клас під назвою «Баран-баран-буц». І всі разом поринаємо у дитинство. Thank you.
усі ці імпрези, вистави, вечірки та променади змінюються. Одні завершуються, інші з'являються. Та усі разом вони не лише розповідають про Михайла Грушевського, але й творять історію музею Михайла Грушевського. Тоді хотілося сказати кілька слів про таку багатогранну постать, як Михайла Грушевського, і це не тільки стосується його самого, а мені здається, всіх нас. Це така річ, як зв'язок історії, політики, і це можна зараз дуже гарно побачити на нашому сучасному прикладі, на нашому сучасному світі. У нас іде війна, і ця війна, як не дивно, вона не стільки, принаймні, її мотивація, коли її розв'язував Путін, була не стільки якась там військова, політична і так далі, а саме історична. Є претензії до історичності українського народу. І це дуже гарно було зрозуміло ще понад 100 років тому Михайлу Грушевському. І мені здається, можна побачити, що майже будь-яка політична партія, сила, вона так чи інакше має певну візію минулого. Тобто, ким ми були в минулому, ким там Україна або інша країна була в минулому і куди ми прямуємо в майбутнє. Оцей от засновок історії, ця нерозривність і важливість історії, от мені здається, зараз дуже її гарно видно. Що ж цим робити? Є от приклад, оскільки ми зараз от в музеї Михайла Грушевського, приклад саме Михайла. Він іще юнаком, коли йому було там років, ну зараз це як старші класи школи, він там навчався теж в гімназії і почав вести тоді Михайло свій щоденник. І в цьому щоденнику він пише такі цікаві думки, які, в принципі, він потім все життя робив. Тобто він от те, що він все життя втілював потім, він це сформулював, власне, от на сучасну мову старшокласником. Наприклад, одна із таких його ідей, це тоді, коли він писав, була, як ви знаєте, Російська імперія і Австро-Угорська імперія. Відповідно, Україна була між ними так от розірвана. І не було як такої України, а були якби області в складі Російської імперії, наче як україномовні і українські, і в складі Австро-Угорської. І він пише, що хотів би, щоб Україна була єдиною. Тобто от він мріє про об'єднання України. І пише, що він докладе всіх зусиль для того, щоб це зробити. Тобто от проста така ідея. От юнак взяв, написав, і от створилася така ідея. І потім він цю ідею почав втілювати, почав над нею працювати, почав про це писати. І як результат, ми вже пізніше, через років там 30, побачимо, що в Михайла, можливо, якби його не було, зараз би не було єдності Західної, Заходу і Сходу України. Тобто отака от єдина ідея, яка потім почала втілюватися завдяки непосильній роботі, вона, власне, призвела до дуже великих змін. І це я хотів би сказати от всім вам, що ті ідеї, які у вас зараз зароджуються, вони можуть звучати дуже там по-дивному, якісь там максималістські, там незрозумілі і так далі. Але якщо над ними працювати, якщо в них вірити, то є приклад Грушевський, і видно, що навіть такі дуже масштабні ідеї можуть втілюватися, якщо на це витрачати багато зусиль. Оцього всього я вам бажаю. Дякую. Так, шановні колеги, ви знаєте, я справді неодноразово відвідувала, була в музеї,
в домі, в гостях у Грушевського, так можна сказати, в цьому унікальному музеї. І, на мою думку, от в українському грушевствознавстві от пані Світлана, вона займає надзвичайно вагоме місце. І завдячуючи її зусиллям і колективу, ми маємо в Україні, в Києві, зокрема, от той, знаєте, такий куточок київський, який пов'язаний з іменем Михайла Грушевського, як сьогодні ви, і кожен з нас знає його роль, місія в українській історії, культурі українській. Але це місце, воно особливе чим? Це меморіальністю. У нас недаремно ми говоримо якраз в рамках, в межах музейної педагогіки цього напряму. І тут якраз і дуже яскраво можна простежити, як музей, коли ви занурюєтесь в цей простір, меморіальний простір, простір Михайла Грушевського, ви відчуваєте не тільки велич цієї постаті, але і її, як вірно відзначили в фільмі, було акцентовано увагу, людяність цієї постаті. І от якраз би мені, це якраз надзвичайно, знаєте, виділяє цей музей, тому що от зверніть увагу на експозицію, яку ми бачили, вона дійсно зроблена з великою любов'ю, шаною до особистості Грушевського, його епохи, оцей модерн, вітрини Кричевського, да, такі, які повторюють колір. Це настільки, знаєте, допомагає відчути той час, такий тривожний, такий неспокійний. І, знаєте, от я теж зараз слухала пані Світлану і пригадую її оцю залюбленість, її справу. Це ще один приклад, знову ж таки, з музейної педагогіки. Я так намагаюся поставити такі, знаєте, певні якісь паралелі, що взагалі музей неможливий без оцього людського фактора, тієї особистості, колективу, який справді любить не тільки цю справу, але і свого героя. І от якраз в цьому музеї, коли ви зайдете, ви відчуєте цю любов з першого погляду, з першого подиху навіть. І ті унікальні заходи, про які так зазначено було у фільмі, на мій погляд, це просто зобов'язаний кожен українець відвідати. Це взагалі відвідати не тільки музей, але і ці заходи. І ви знаєте, ми маємо надзвичайно такий самобутній маркер в Києві, в Україні, і в тих, хто приїжджає до нас в Україну, хоче відчути українців, їхню історію, тому що насправді через Грушевського якраз і відкривається і українство, як розуміння на кожен себе, усвідомлення, ідентифікація себе як українця, бо він був сам такий Грушевський і це проповідував в своїх працях, в своїй діяльності, своїм життям, власне. І відчути і цю історію, яка вона була важка, складна. У мене, знаєте, як запитання, можливо, пані Світлана, знаєте, тут оцей період, зараз воєнний стан, ми переживаємо такі події, які, безперечно, цікаво, говорячи, що таке Московія, мабуть, все ж таки передбачав Грушевський, чи відчувається це в його працях. І оте не тільки та війна і ті події, які сам описував Грушевський, там, початок 20-го, а чи він говорив про майбутню історію, чи прийдеться нам вступити в цю боротьбу, воєнну, зокрема, військову. І ще такий момент цікаво, от він коли повернувся, Михайло Грушевський, да, і
всупереч всьому, всупереч тим перепонам, які були, да? Стеження за ним. Чи є в його записах, можливо, як він говорив про той час, саме вже коли він бачив, і як він оцінював уже ту більшовицьку владу, і чи бачив він її перспективу, яку, да, от ту негативну, і репресії, і все інше, власне, що й пережив і сам на собі. От. І ще третій момент. Це я так просто, щоб, можливо, це коротко такі, пані Світлана, може, прокоментує. І коли ми говоримо дійсно, мабуть, я особисто думаю, що ніхто у нас в Україні, в Києві, не знає краще внутрішню освіту Михайла Грушевського, як пані Світлана. От який він був просто от в буденні, повсякденному житті. Uh-huh. З його, ну от, що він любив, що він не любив, який в нього був день, який він був, я знаю, прекрасний батько. Я знаю, що пані Світлана, мабуть, як ніхто може, знаєте, нам привідкрити оцю історичну завісу і заглянути, дозволити нам за лаштунки часу. Ну так, зараз на ваше запитання відповість Світлана Михайлівна, а наскільки я знаю, там ще колега Світлани Михайлівни, Микола Олександрович Кучеренко, який теж хотів сказати декілька слів, бо це та людина, яка теж займається вивченням спадщини Михайла Грушевського. Ну, зараз Світлана Михайлівна дасть відповідь на ваше запитання, Руслана Вікторівна, а потім надамо слово Миколі Олександровичу. Це не стільки запитання, як просто... От, да, знаєте, да. Можливість... будь ласка, Світлана Михайлівна. Яким Грушевський був у повсякденному житті? 31 травня ви можете бути учасником презентації ось цього видання, бачите його, правильно я тримаю, оздоблене в стилі Василя Кричевського. Це щоденник Михайла Грушевського 1902-1914 років. Він продовжує ті його щоденникові нотатки гімназичні, потім студентські, вони виходили в журнальних варіантах, таких ще скромніших книжкових виданнях. Ось декілька років мого життя було присвячено підготовці цього унікального видання, як щоденник Михайла Грушевського за ось цей період. Це вже професорський, як я його називаю, або ще його називаю марафон. І ось тут Грушевський дуже різний. Грушевський, який любив театр, Грушевський, який любив мистецтво, Грушевський, який обожнював свою донечку, Грушевський, який обожнював подорожі, Грушевський, який часом говорив, скоро я без штанів залишуся через ці музеалі, витрачаючи величезні кошти для того, щоб придбати твори Шкрібляків, Мегеденюків, коли він приїздив у Карпати, а всі відразу чули, ось приїхав професор Грушевський, який дуже закоханий у мистецтво. Це гуцульських майстрів. Ось це поміщається ось у цих двох томах. Яким чи передбачав Михайло Грушевський ті катаклізми, які і ту трагедію, яку український народ переживає, і вже не вперше, і що він писав про це? Справа в тім, що коли Михайло Грушевський повертається в Україну у 24-му році, і ви бачили на екрані оці слова «іншої України немає», власне, відповіла за нього і за багатьох безбатченьків, які змушені були емігрувати з України, а потім повернутися, то відповіла за них і за батька Катерина Грушевська, яка так само, їй було 24, вона вже була таким, подавала величезні надії і виправдала їх як етнограф, соціолог, фольклорист. Це вона сказала, іншої України немає. Я якось розповіла цю фразу, коли вперше прочитала, я була сама, от я відчула, і Катерина дала мені відповідь, чому Михайло Грушевський повертається в Україну, знаючи, що більшовикам він ніякий не товариш.
Ярослав Дашкевич світлої пам'яті охарактеризував цей період Грушевського в совєтській більшовицькій України як індивідуальний подвиг. Історики більшість, партійні історики відзначали десятиліття Великої Октябрської соціалістичної революції, а Михайло Грушевський видавав збір журнал «Україна», а Михайло Грушевський видавав унікальне видання «За 100 літ», а Михайло Грушевський готував збірники «Полуднева Україна», «Київ та його околиці», «Київські збірники», «Регіональні дослідження всієї України». Але газети я не пишу. Це він оповідає у своїх листах до своїх друзів в тій же Америці. І тому бути поза політикою історику практично неможливо. Але Михайло Грушевський дуже добре усвідомлював. У нас була інсталяція за матеріалами 10 томів справи формулярна Михайла Грушевського. То, це ми нарахували, і думаю, що не все, 100 топтунів і сексотів. Під прізвищами професор, культурник, запорожець, тичина, це не справжнє прізвище, аспірант, кого там тільки не було. Це люди, які на кожному кроці, щоб з ким зустрівся, про що говорив. Грушевський відчував це все. Грушевський це все відчував, але він повернувся в цю Україну, бо іншої України не було. Так от я повертаюся до своєї екскурсії, і я цю історію розповіла, іншої України не було, і цю фразу групі старших чоловіків із Західної України, які приїхали після того, як відкрилися двері нашого музею у 2006 році. І я собі дозволила цю фразу прокоментувати. Ну, напевно, трішки нахал, але я собі це дозволила. Кажу, от уявіть собі, що ми всі, хто любить Україну, хто працює на розбудову України, от ми вмить всі емігруємо. Бо дуже багато говорить і говорилося, от чому Грушевський повернувся з еміграції в більшовицьку Україну. А що тоді буде з Україною? Це мій коментар. І так я собі уявила і говорю, лише контур залишиться. Один із старших чоловіків, я досі не можу собі пробачити, що я не записала його імені, який, певно, Криївки бачив і немало пережив, він говорить, пані, і контуру швидко не залишиться, якщо ми всі емігруємо. Ви відчуваєте силу філософії і досвіду тієї людини і силу моєї наївності, хоча в ній теж була певна сила, що якщо ми всі емігруємо, то лише контур залишиться від нашої України. Тому Грушевський, як він писав, газети я не писав. Але в окремих його листах, в окремих його спогадах він знав про Голодомор в Україні, бо він описав у своїх спогадах, як помер від голоду один із його братів, представників роду Грушевських, Григорій Іванович Грушевський. Яким, чи передбачав Михайло Грушевський такі катаклізми, ну, про це говорять його, немає конкретних якихось фраз, що нас чекає попереду, але оці його фрази, що Україну можна вибороти тільки вогні і бурі, оці його фрази, що Україна переживає історію, яка випадає Україні народам раз на всю його історію, або і зовсім не випадає, і що треба вибороти цю Україну, це проходить наскрізною такою ідеєю через всю його публіцистику. І, на жаль, газети я напишу, публіцистики, моя дисертація присвячена публіцистиці Грушевського, на жаль, публіцистичних доробок Михайла Грушевського 24-34 років практично відсутні. Але ось про деякі риси Михайла Грушевського, якщо ви завітаєте на нашу презентацію, ви побачите і почуєте про щоденник Грушевський, але мені хотілося, між іншим, щоденник Грушевського, друг щоденника Грушевського закрила війна. Він друкувався, тепер вже ми можемо говорити, в Ніжині. Ми знаємо, що було на Чернігівських землях. І ось лише 10 днів тому прийшли перші примірники цього видання, яке я вам. І я кожної ночі на своєму блокпосту, як називають мої колеги тут у стінах музею, я думала, от
і молилася, щоб Бог уберіг цей наклад, бо він вже був готовий, окрім палітурки, а вже після того, як визволили Чернігівські землі, і Ніжин почали вже оправляти цю книжку. А буквально перед 24 лютого вийшло ще одне видання, це таке моє історичне хобі, якщо можна так сказати, текст, контекст і підтекст. Я, власне, наш музей вперше в українській історії почав займатися шаржами і карикатурами на Михайла Грушевського. І от ось Михайло Грушевський, остання моя фраза, ось перед нами Михайло Грушевський сьогоднішній. Керенський говорить: «Бачиши, Росія умирає. А що робить Михайло Грушевський? Він танцює гопака і приспіває. Гоп, мої гречаники, а Україна ще не вмерла». Ось таким у 1917 році хотіли бачити Михайла Грушевського всі свідомі українці, які виборювали незалежність. Ось таким ми хочемо бачити і бачимо наших справжніх українських вояків, лідерів сьогодні. Це такий, знаєте, меседж Михайла Грушевського і тих авторів шаржів і карикатур на Михайла Грушевського, на Петлюру, на Вінниченка і на всіх. Але головний меседж тієї тогочасної опозиції у вигляді художників-карикатуристів, у вигляді цих унікальних видань «Гець», «Будяк» і «Реп'яхи» – ніякої співпраці з Росією. 1917-1918 рік. Ніякої співпраці Росії в кожному їхньому творі, у кожному їхньому фельєтоні, у кожному їхньому такому сатиричному, іронічному нарисі проходила оця фраза. І хтось чув, хтось не почув, хтось не дослухався, але все-таки народ піднімався на боротьбу за тою російською навалою і з грудня 17-го року, і в 18-му році, і далі під час визвольних змагань. Тому я принагідно запрошую всіх 31 травня до нас в музей, щоб ви змогли познайомитися ближче, потримати в руках, бо хтось може придбати ці унікальні видання. І дякую видавцям, які нам дозволили це зробити. І передаю слово колезі Миколі Кучеренкові, який розповість про, власне, коли ми говоримо про музей Михайла Грушевського, меморіальний музей. Я вже багато років повторюю, що це не музей однієї особи, це такий меморіальний комплекс великої родини, яка славно послужилася українській науці, Україні. Прошу. Дякую, пані Світлана, вам. І принагідно висловлюємо свою залюбленість у ваш музей, вашу працю. Дякую. Спасибі. Дійсно, Михайло Сергійович був не один. Поруч з ним був його брат Олександр Грушевський, відомий історик, літературознавець, етнограф, архівіст. І допомагала усьому Михайлові Грушевському його дружина, видатна українська діячка, діячка жіночого руху, перекладачка, яка вводила, якби зводила українську літературу з літературами європейських народів. А як обминути їхню дитину Катерину Грушевську, яка була етнографом, соціологом, яка була допомогою, надією свого батька? А як не згадати іншого родича Марка Федоровича Грушевського, який якось пояснює Михайлу Сергійовичу в одному з листів, що він хоче розповісти свою роботу світові об українському народові, і він справді є. І записував, як справжній подвижник, записував всі перекази Чигиринщини, збирав колекції, вишивки, навіть народні ляльки, він, своєї дружини Марії Іванівни. Можна багатьох згадувати ще представників роду Грушевських. Хоч зовсім немає часу, але як не згадати, що до цього дому тягнулися українські діячі і не Грушевські. От буквально в цій кімнаті, звідки я говорю, жив Петро Костівич Волинський, за підручником української літератури, якого я вчився в школі, і який
дуже з величезною повагою ставився до Михайла Грушевського. А як не задати іншого мешканця цієї садиби, Миколу Макаренка, це його погруддя на стіні Михайлівського Золотоверхового монастиря. Це він розстріляний в 37-му році був за те, що він відмовився супереч всьому, супереч репресіям, відмовився поставити підпис під актом про те, що Михайлівський Золотоверх не має ніякої історичної цінності, це типова будівля 12 століття. Можна багатьох дуже згадувати людей, які пов'язані дуже тісно з родиною Грушевських, з цим домом. І ще варто згадати, коли Михайло Грушевський приходив у життя, яким був Київ? На весь Київ, навіть вже пізніше, на початку 20 століття, все було кілька інтелігентних україномовних родин. А батько Михайла Грушевського в середині 19 століття, коли повернувся з Прикиївського села, лісник в Київ, приїхав, не встиг передягнутися, ішов по вулиці в вишиванці, по сільському одягнутий, в вишиванці в сіряку, то бачив його інтелігентний вигляд, поліція схопила, потягнула поліцейський участок з підозрою в українофільстві. Ви розумієте, який жах переживав наш народ? Я хотіла забитися в якусь щілину і не показувати своє українство. Таким застав, таким Михайло Грушевський застав Україну. Він пізніше, вже як вчений, який так любив книги, співставляючи дані, зрозумів, що в році його народження, 1866-му, не вийшло жодної книги українською мовою в підросійській Україні через всі царську політику, заборонено все українське. І він поклав собі за мету розвивати українську культуру, будити українців. І треба сказати, що колоніальний режим намагався будь-що не допустити українського відродження. І царські заборони змінилися більшовицькими заборонами, розстрілами, репресіями, гулагом. А згадайте Голодомор, де нищилась основа українства, селянства. І в цих більшовицьких репресіях загинули і Олександр, і Катерина, і Марко Грушевський, і інші Грушевські. Недаром можна часто пишуть, що Грушевський – це репресований рід. І, зрештою, смерть самого Михайла Грушевського викликає дуже серйозні роздуми. І так було. І ми бачимо, що в російській політиці стосовно України нічого ж не змінилося. І наші дні, ми є свідками, показують, що все це залишається. Вони готові нас знищувати за те, що ми українці. За те, що ми хочемо залишатися самі собою. І ми бачимо, як зараз вбивають людей, знищують міста і села, знищують наші культурні цінності, музеї, розкрадають колекції, вивозять в Росію. Як вже є, не пам'ятаю статистику, скільки бібліотек знищено. Але ми змінилися. І у нас прокинулася людська і національна гідність. Ми не хочемо терпіти колоніального режиму. Українці зараз відчайдушно воюють на фронтах, відстоюють право на свободу. І от я хотів би згадати слова державного гімну. І згадаємо, що ми браття козацького роду. І ми згадали, якого ми роду. І в цьому величезна заслуга таких подвижників, як Михайло Грушевський, як його родина, як люди, які тягнулися до цього дому на Панківській 9. Дякуємо за увагу. Дякуємо, дякуємо, Микола Олександрович. Ну і хочу сказати, що сьогодні ми зустрілися із Світланою Михайлівною, ми зустрілися із працівниками музею Грушевського. І те, що у нас сьогодні відбулася така віртуальна, можна сказати, екскурсія музеєм Грушевського, вона в цей для нас такий складний час, вона є дуже
і дуже ну, наразі. І дійсно, ми от сьогодні те, що у нас відбулося в нашому проєкті по музейній педагогіці, дійсно, ми говорили за збереження нашої культурної спадщини. І ви знаєте, я зовсім недавно прочитала таку фразу про музей, але ця фраза, вона належить музеєзнавцю із Коста-Ріки Оскару Наварро, але вона дуже відноситься і до музею Грушевського. І я вам хочу її зачитати. Музей – це те місце, де отримуються знання, де матеріальне втілення колективної пам'яті, заснованої на більшості індивідуальних пам'яті. Музей вбирає в себе історію та пам'ять багатьох людей та формують послідовний дискурс походження і розвитку нації. Ну, з музеєм Грушевського Київська мала академія наук співпрацює уже ну, досить давно. Мені, якщо не змінює пам'ять Світлана Михайлівна, то десь 2012 року, майже уже 10 років. І той проєкт, який ми робили разом до 150-річчя від дня народження Михайла Грушевського, і багато-багато заходів, які проходили у нас в музеї, от, все це воно формувало наших дітей, воно формувало їх патріотизм, відношення до нашої України. І тому ми вам дуже-дуже дякуємо за те, що сьогодні ми зустрілися на теренах вашого музею, і наш музейний проєкт про музейну педагогіку відбувся дійсно в стінах музею Грушевського. Дуже і дуже дякуємо вам за це. Тому, шановні колеги, тепер, будь ласка, хочеться почути ваші запитання, хочеться почути ваше враження. Наскільки я знаю, з нами на зв'язку і наші колеги із Білгород-Дністровського, з Ізмаїлу, з Одеси, майже з усієї України. І що дуже важливо, у нас присутні наші манівці. Тому я б хотіла почати із наших манівців. Наскільки я знаю, з нами є Настя Ковальська. Настя, ти з нами? Да, Настя, тому, будь ласка, так, я тут. Даєм тобі слово. Ти, наскільки я знаю, і твоя робота написана науково-дослідницька на музейних матеріалах музею шестидесятництва. Тому от сьогодні ми говорили про музей Грушевського. Ми говорили про Михайла Сергійовича Грушевського. А на сьогоднішній день ти бачила, наскільки це є актуально цією ця тема. Будь ласка, тобі, Настя, слово. Дякую. Хотілося б в першу чергу доповнити щодо вашого висловлювання про взагалі українську культуру і взагалі порушуючи питання української культури, хотілося б також зауважити про те, наскільки весь час, ще починаючи там від доби Української Народної Республіки, намагались применшити нашу культуру, якось її закувати і взагалі не дозволяли повністю їй існувати в такому вигляді, в якому вона існувала. І хотілося б додати також трохи про вулиці, як було, я почула на початку розповіді. Це те, що ну зазвичай, якщо ми візьмемо, допустимо, ті самі пам'ятники Пушкіну і взагалі російським різним літераторам, взяти вулицю Пушкінську, яка, наприклад, в Києві, вона розташована фактично в центрі, де є дуже багато різноманітних будівель, взагалі історичних місць. І, допустимо, ми візьмемо вулицю Котляревського, яка в той час розташована буквально на вулиці, де було кілька приватних будинків і, в принципі, була маловідомою. Тобто це той факт, який дозволив просто побачити, наскільки взагалі ну,
намагалися применшити вагу нашої культури і взагалі звузити коло тих талантів, які були в нас. І якщо ми говоримо за особистість Михайла Грушевського, то він входить до переліку тих особистостей, які доволі спірними, і навколо них точаться різноманітні дискусії, але хотілося б мені сказати свою суб'єктивну думку, тому що багато людей, коли говорять за якісь історичні постаті, які також стали відомими і в літературі, вони їх розрізняють. Тобто дивляться спочатку на людину як на історичного діяча політичного і дивляться на людину як на діяча культури, як на діяча літературного. То тут в цьому плані я би хотіла дещо висловити свою думку. Допустимо, Михайло Грушевський, який писав свої праці, який паралельно був і державним діячем. Саме в його літературних творах, які там навіть вивчають у школах, я вважаю, відбуваються навіть ті погляди, якими ця людина жила. Допустимо, якщо людина творила, якщо людина мала якісь переконання та погляди, навіть будучи діячем літературним, всі ці погляди відбувалися. Десь було видно той відбиток, який ця людина залишала. Тому, на мою думку, трохи недоречно розрізняти особистість, ділити її на дві частини, як типу на літературного і на державного діяча. Навіть ми візьмемо ту саму українську революцію, яка почалася в 17-му році, і, звичайно, таки натхненником якої був Михайло Грушевський, то тут варто зауважити, що революція, вона не несла тільки якийсь національно-визвольний характер. Революція була також пов'язана з культурою, тобто діячі прагнули здобути не лише національну, але й культурну автономію для країни, тому що, ну, відомо, що культура, вона поза політикою, поза державою бути не може. Тому всі ці праці, весь цей доробок, який залишали історичні діячі, взагалі вся ця революція, яка відбувалась, всі ці події, вони були спрямовані не лише на здобуття державності, на збереження державності, зокрема, на здобуття автономії та незалежності, вони були спрямовані на те, щоб досягнути незалежності саме для української культури і аби дати змогу надалі творити, аби дати змогу українській культурі розвиватися на всіх її фронтах. Тому тут можна сказати, що, звичайно, дізнаючись про якусь особистість, потрібно розглядати її просто з усіх сторін, але, знову ж таки, ці всі сторони між собою поєднувати і дивитись на людину, тобто давати якусь об'єктивну оцінку, якою вона має бути. Ну і, звичайно, хочу доповнити про музейну педагогіку, те, що я вже в ході свого дослідження переконалась, наскільки взагалі музей дозволяє побачити картину якусь історичну з іншого боку. Тобто, якщо людина береться за вивчення якогось історичного періоду і бачить це все лише на папері, там на якихось ілюстраціях, і коли вона пов'язує себе з музеєм, коли вона відчуває оцей дух, відчуває взагалі історичну цінність матеріальну, зокрема, то картина взагалі постає іншою. Уявлення просто-напросто розширюється, і це дає змогу не лише поринути саме в зацікавлення цією темою, це дає змогу краще засвоїти, і взагалі воно залишає такий дуже приємний осад, оскільки я сама відвідувала музей шістдесятництва, і також я побачила там масу різноманітної інформації, яка досі зараз вже пройшло дуже багато часу, я вже досі пам'ятаю просто всі деталі, тому що це дійсно є цікавим. Тому мені здається, коли ми беремо вивчення особистості Михайла Грушевського, навіть там в середній школі, в старшій школі, де його розглядають вже більш обширно, то дуже доречно буде взагалі поринути в цей проєкт «Музейна педагогіка» і використати також матеріали з музею, щоб дати змогу взагалі відчути, що таке взагалі українська держава, як вона творилась, який внесок туди вніс Михайло Грушевський, взагалі зрозуміти його як особистість із багатьох його сторін. Дякуємо, Настя. Дуже цікава твоя думка. Ну, тобто Настя нам висловила свою думку. Дякуємо тобі, Настя. Будь ласка. Якщо дозволити, Марія ще... Сергіївна, я хотіла репліку доповнити Настю. Мені дуже сподобалася її розуміння того, що політика і культура невіддільні. Хочу навести один приклад, як царська жандармерія це дуже добре розуміла. За царату, коли Михайло Грушевський своїми публіцистичними працями закликав вивчати свою історію, боротися за Україну, але він не міг відкрито закликати до боротьби за самостійну Україну. Він закликав народ поважати себе і тому шукав всілякі форми, щоб українці поважали себе і розуміли, наскільки важлива власна держава. Так от, за царату була так звана 129 стаття
за яку українців, особливо журналістів, редакторів, відправляли в так звану, як тоді називали в'язниці українці, Івановою хатою, Іванова хата. Так от, ця 129 стаття карала за заклики до політичної окремішності України. І ось один із посіпак царських, він, вивчаючи статті публіцистичні Михайла Грушевського, він написав величезну доповідну записку, вона зберігається в нашому центральному державному історичному архіві, що, ну, українською переказує її зміст, що люди добрі, у нас 129 стаття є, яка карає за заклики до політичної окремішності, але у нас немає статті, яка карає за заклики до культурної окремішності. А Михайло Грушевський доводив, що культурна окремішність – це ця ж політична окремішність. Так от, мов, давайте ми зараз змінимо наше законодавство і введемо в цей карний кодекс статтю, яка буде карати за заклики до культурної окремішності. Тому я вам дякую, що ви це усвідомлюєте, важливість культурної культурних інституцій, взагалі поняття культура як невід'ємна частина державної інституції. Дякую, Настю. Сьогодні ми бачимо, як коли оці окупанти приходять і нищать що? Бібліотеки нищать книги з історії, підручники. Да. І на окупованих територіях уже змушують вчителів викладати, да, історію вже свою, і викинули навіть Київська Русь, да, назвою з підручників. Да, наскільки, да, важливо стояти на міцному підґрунті власної історії, власної культури. Дякую. Да, дякуємо. Так, хто з нашими манівцями ще на зв'язку? Так, я знаю, що є Валерія Ковалєвська. Лера, ти з нами? Да, да, будь я тут. Будь ласка, Лерочка, хотілося б почути трохи твою думку також. Так, будь ласка, тобі, Лера, слово. Я вважаю, що взагалі за останні роки, я розкажу більше своє враження на рахунок музейної педагогіки саме, що за останні роки вона стала, звичайно, більш популярна, але от я вчуся в гімназії, так, 191-й, в нас були заходи 2 роки тому, ми проходили з нашою вчителькою з історії тему, різні теми, і потім ті, хто бажав, ми відвідували на вихідних різні музеї. І от я хочу саме сказати, що музей, він допомагає кожному. Я навіть би сказала, що були люди, які, мабуть, не були зовсім зацікавлені в історії, в цій темі, але от саме музей, він може надихнути людину, заглибити її більш у, мабуть, у певну тематику, якщо ось. І я взагалі вважаю, що у майбутньому музейна педагогіка є важливою складовою, і її треба більше популяризувати і, можливо, навіть впроваджувати в програми Міністерства освіти. Ось. Так, дякуємо, дякуємо тобі, Валерія, за твою думку. Так, запрошуємо ще, будь ласка, до обговорення. Будь ласка, задавайте свої питання Світлані Михайлівні, колегам Світлани Михайлівни, будь ласка. Так, будь ласка. Доброго дня. О, з нами Марк на зв'язку. Будь ласка, Марк, вам слово. Так, я все же буду говорити суржиком, якщо так уже взяти. Скажіть, будь ласка. Ну, Марк, начала... давайте старайтеся, це не перший раз, старайтеся розмовляти. Давайте, будь ласка. Добре получається. Да. У нас Марк спочатку тільки говорив російською мовою, але ми пропонуємо тільки спілкуватися нашою державною українською мовою. Будь ласка, Марк, вам слово. Скажіть, будь ласка, таке. На початку ви говорили про російські вулиці, ну, такі саме як Кірова, Леніна,
Котовского, Жукова. В принципе, это и правильно, что переименовывают, но все же это наша история. Какая она ни была, но она наша история. А друге, скажіть, будь ласка, таке. В 17-му році, 25 грудня, стає таке, що виходить, держпереворот УНР, що Михайло Грушевський тікає, а на його місце приходить, уже потім він стане видатним українським головнокомандувачем УНР. В честь його даже вулицю назвали, Павло Скоропадський, честь видатного гетьмана Івана Скоропадського. Павло Скоропадський. Так. Марк цікавиться історією. Марк цікавиться. До речі, Світлана Михайлівна, Марк – це у нас учень, якщо мені не змінює пам'ять, 9 класу. Да, Руслана Вікторівна? Ні, 10. В нього, його можна підтримати в його прагненні, зрозуміти історичні процеси, але ще знань замало у нас, так? Так. Так, будь ласка, Світлана Михайлівна, до вас було запитання Марка. Чому запитання? Якщо говорити про вулиці, мене це питання, і зараз це питання хвилює не лише істориків. Знаєте, зараз кожен поглянув, а на якій вулиці я живу. Якщо, до прикладу, Київ, у Києві 2059 назв вулиць, проспектів, провулків, площ і так далі. Ви говорили про Кірова-Лєніна, слава Богу, у Києві вже цих назв немає. Знаєте, я вам ви говорите, що це наша історія, розумієте? Але коли ця історія вбиває, то це не наша історія. Знаєте, декомунізація почалася і дуже активно. І тепер ми вже дійшли до деколонізації, але нещодавно моя колега, коли ми обговорювали, наприклад, пам'ятники, вона говорить, тут треба шукати підхід у тому, чи мистецький пам'ятник є, чи ні, а не важливо кому він. Так от я тоді навела приклад із пам'ятником Щорсу. Пам'ятник Щорсу дуже вписується в концепцію погляду цієї пані, не називаю її прізвище. Він не підлягав декомунізації, а я собі думаю, чому? І тут пригадую слова свого прадідуся, який був професором Київського університету, істориком. І в ті роки 70-ті зрозуміло, що він відкрито не міг виступати проти Щорсів, Лєнінів і інших, хоча мав свою думку. Тому він про пам'ятник Щорсу говорив таке. Хіба це пам'ятник людині? Це пам'ятник кобилі. Розкішна кобила. І я так собі думаю, може він і стоїть до цього часу, тому що він мистецько виконаний монумент кобилі. Я категорично проти. Я за те, щоб пам'ятники були мистецькими творами. Але не можна це ставити в пріоритеті. У нас була величезна дискусія відносно того, чи можна поставити, чи доречно поставити дошку видатному українцеві Кошицю, який популяризував українську музику, українську пісню у всьому світі, і поставити на домі Булгакова. Категорично проти були співробітники цього музею поставити цю дошку на будинку Булгакова, тому що не було доведено, чи він проживав там, ні, хоча в довідниках зафіксована ця адреса, але ще й тому, що це не мистецький твір. Я тоді говорила, шановні колеги, можливо, Кошиць буде вашим ангелом-захисником. І або ви доводьте, що він не мешкав у цьому будинку, або змінюйте саму концепцію цієї меморіальної дошки як мистецького твору. Тому я вважаю, що наповнювати треба українську історію. Програму з української літератури. Я от зі своєю внукою вивчаю програму зарубіжної літератури.
Яка розкішна світова література? Та чому ми до цього часу повинні вчити у Лукоморья дуб зелений? У нас є розкішні переклади світової літератури з надзвичайно важливими меседжами, з надзвичайно важливими педагогічними підходами, з надзвичайно високими моральними якимись принципами. А у нас у Лукоморья на першому місці, вибачте, чомусь має бути. І навіть я знаю деяких педагогів, які говорять, не вивчайте, не розказуйте мені Пушкіна в українському перекладі, бо це неможливо його слухати. Давайте будемо його тільки в оригіналі, бо він такий великий. Розумієте, українські міста повинні мати українське обличчя навіть в нас. Я хочу ходити не вулицею Мініна і Мініна, а десь Пожарського, а я хочу вулиця Кричевського, вулиця Кониського, вулиця Доманицького, вулиця Міхновського, вулиця українських поетів 20-х років. На якій вулиці я живу, це дуже важливо. Я, наприклад, навіть досліджую ці назви. Є вулиця Ракетна, вулиця Танкова, вулиця Барикадна. Ви хочете жити, я питаю, на вулиці Танковій, Барикадній і Ракетній? Я не хочу жити на вулиці Ракетній. Давайте і це змінювати. Є прекрасні давні топоніми. Тому це дуже велика дискусія. І добре, що, наприклад, у Києві вона трішечки відтерміновується. Тому що багато можна речей зробити некоректно, якщо ми будемо поспішати. Поспішати треба. І змінити вже оцей наратив назв вулиць у Києві треба було давно. Ніхто не підходив системно. Я з величкою пошаною відношуся до того, що є вулиця Людмили Проценко, пані Руслана знає цю дослідницю. Є вулиця Федора Ерста, києвознавця. Але немає багатьох, немає Тимченка, вибачте, видатного мовознавця. Немає Олександра Чернаківського, першого гістолога і автора першого термінологічного словника медичного. Та, про що ми говоримо? Давайте українські імена. Ми живемо в Україні. Да, давайте українськими наративами. Це теж наша історія. Це дуже важливо, пані Світлано, тому що вулиця – це не тільки Марк ходимо ногами. Це той простір, те середовище, яке формує, відображає нас. Дуже важливо. З нами Лідія Іванівна. І хочеться також, щоб прийняли участь також і наші колеги з Ізмаїла, з Білгород-Дністровського, також наші майці, будь ласка. Але, Лідія Іванівна... Доброго дня! Можна декілька слів сказати? Ізмаїл. На проводі Ізмаїл, перша школа. Будь ласка, пані Світлана, вам слово, будь ласка. З великим задоволенням сьогодні слухала та дивилась всю цю презентацію. І хочу сказати, що я навчалася ще, як кажучи, при Радянському Союзі, і нічого про це не чула, про це нічого не говорили. І коли я стала вчителькою в своїй школі, а я працюю вже там дуже багато років, мене кожен раз такі були запитання до самої себе, а де ж наша Україна, де ж наша історія, де ж наша культура? Щось таке, да, ото народ великий, то там сім'я велика, але де ж наша Україна? Біля нас багато сіл, болгарські, молдавські села, і як там бережуть свою мову, свою культуру, свої традиції, це все настільки заворожує, настільки це все таке до серця миле, і завжди були такі в мене собі запитання, чому ж немає цього і такого, не пишаємося ми українською мовою, українською музикою, історією. І про Грушевського так чули, але зараз так було цікаво подивитися ту оселю, де він жив, як він жив, чим займався. Я вважаю, що все настільки зараз актуальне, і те, що ми дійсно ці вулиці всіх називали, але тільки не своїх, не українських. Де ж воно буде, де ж буде та Україна, як її роздерибанили, хто хотів і як хотів. І
Так, ми зараз переживаємо цей такий трагічний момент, але я ще вважаю, що це не тільки трагічний момент, а це ще й момент такого роз'яснення в своїх мізках, що хто ми є на самому ділі. І спасибі, дякую, спасибі дякую всім передачі вашій, що ми маємо змогу все це зараз і чути, і бачити, і усвідомлювати. Дуже дякую. Спасибі. Дякуємо, пані Світлана. Дякуємо. Я бачу, Павленко Едуард підняв руку. Едуард, вам слово, будь ласка. Так, дякую. Таке питання. От нам в школі, наприклад, на уроках історії розказували, що Грушевський на початку ХХ століття, там під час розгортання Української революції, займав позицію, ну як автономія несамостійності України, але ж потім ви кажете, що наводили його цитату, що Україну можна здобути тільки в бурі. От дослідно не пам'ятаю, от що його змусило змінити свою позицію, тому що ну коли людина, коли ідеолог змінює своє ставлення до чогось, до того, що він пропагував, це ж має бути якісь підстави серйозні для цього. От що тут виступало там таким фактором? Дякую. Будь ласка, дякуємо за запитання, Едуард. Так. Світлана Михайлівна, будь ласка. Знаєте, колеги, захищені навіть дисертації про федералізм Михайла Грушевського. Я у такому випадку говорю, коли ми зараз, коли впродовж останнього десятиліття, будемо говорити, після 14-го року, власне, почали лунати деякі гасла про федералізм в Україні сучасній. Як ми це сприймаємо? Ми це сприймаємо як розвал унітарної держави. Правда ж? Тому федералізм Михайла Грушевського – це перші кроки до самостійної України. І про це є дуже багато наукових виважених статей, які пояснюють оцю логіку Михайла Грушевського. Вся проблема була в Україні 17-го року у тому, що суспільство не було підготовлене, щоб вийти, щоб виплигнути в одну мить із тої колиски. Ота ментальність і ота сила російського впливу, царату, культури, насаджування і всього іншого, коли ми, вибачте, до цього часу маємо то Толстих, безкінечних, Чехових, чотири провулки в Києві і так далі. Це все насаджувалося віками. Щонайменше 300 років бездержавності української це мало свій вплив на Надніпрянській Україні. І тому для Михайло Грушевський у своїх брошурах пояснював, що таке автономія, і що таке федерація, і чого хоче та Україна. Так, це були поступові кроки, але це у автономістичних і федералістичних ідеях Грушевського були оті поступові кроки до самостійної України. В умовах, коли Перша світова війна тривала, коли українська армія, коли Грушевському, вибачте, у КВО дозволи, Київська військова округа дозволили офіційно сформувати лише один полк імені Богдана Хмельницького і провокували, що от Грушевський пообіцяв, що один полк створимо, більше ми не будемо створювати українського війська. Грушевський виступив на закид Оберучева, який був командувачем Київської військової округи, що це не є його слова. Тому створити одночас і українську державу, і українську армію, а вибачте, українська держава як така постала з власним бюджетом після 4-го універсалу у січні 18-го року. Люди добрі, коли я чула окремі заявки про те, от чому Українська Центральна Рада не створила контрактного війська. Ну, щоб створювати контрактне військо, треба мати власний бюджет. Тому все, що було можливо, і той же Петлюра, і багато українських військових діячів, все, що було можливо, вони робили для того, щоб захистити Україну. Але у таких умовах
коли ще продовжувалася Перша світова війна, в умовах спочатку холодної війни з тимчасовим урядом, а далі гарячої війни з більшовиками, вирішити всі тогочасні проблеми. Давайте подивимося на сучасну Україну, як у нас вирішувалися проблеми з формуванням українського війська. А у них був один рік і в таких умовах. Це було надзвичайно складно. Але коли Грушевський побачив справжнє обличчя большевизму, я от у цьому виданні, яке я показувала, тут є один нарис, який називається «Обличчя большевизму». Мені дуже складно було його писати. Особливо, а ще складніше мені його читати зараз. Тому що, вибачте, оця, не знаю, як би це культурно назвати, перепрошую. Ось оце зображення Муравйова, який летить на Київ. Оце сумні, на жаль, аналогії. Сумні аналогії. Тому, коли Грушевський побачив оце обличчя большевизму і відчув цю трагедію, як він пише на порозі нової України, що в могилі своєї матері, як я, так і весь український народ поховав своє минуле, і от ту ментальність – це дуже ж сильна штука. І оте насаджування 300-річне, як пише знову ж таки на порозі нової України, що деякі засвоїли його. Оте насаджування російської культури, дехто з українців засвоїв. І тому треба було, в одну мить не позбавишся цього. Вибачте, скільки у нас колаборантів в незалежній Україні, який 30 років? Де вони взялися? Вони ж не сьогодні, не 24 лютого народилися, люди добрі. Вони теж підігрівалися отим руським міром. Тому це дуже складна історія і складне явище, щоб його зрозуміти. Але от те обличчя більшовизму, як сьогодні обличчя оцього жаху, скільки у нас, в нашій свідомості відбулося перемін, коли ми прокинулися 24 лютого, або коли ми 1 березня почули, що відбулося в Бучі насправді. Або коли ми декілька днів тому побачили, що з Маріуполем зробили, і коли ці звірі ходять театром маріупольським. Люди добрі, відбуваються події в житті кожної людини, яка навіки відкидає навіть ті свої обережні кроки і розуміє, що ніяких обережних кроків бути не може. Треба брати зброю, чи зброю на культурному фронті, чи зброю на педагогічному фронті, чи зброю на науковому фронті. Погляньте, як українська історія зараз, які дискусії зараз відбуваються в Інституті історії. Надзвичайно, розумієте, наступає момент, коли людина змінюється. І дай Боже нам всім змінитися. І дай Боже, щоб той русський мір ніколи не мав на нас ніякого впливу, щоб ота багатюща Україна. Знаєте, коли я слухаю, коли маленька дівчинка співає «Ой, лузі, червона калина», або дівчатка, які ще «Р» не вимовляють, співають «Ще не вмерла Україна», «Ще не вмерла Україна». Ну, вибачте, то чому ми відмовляємо Грушевському бути людиною, яка вибачте, хіба ми можемо повірити, що Грушевський, який створив історію України Руси, який розбомбив, вибачте, оту колиску, який написав 500 публіцистичних праць у боротьбі за Україну, і що він би був не за самостійну Україну, але в тих умовах треба було ще і пристосовуватися, вибачте, до ментальності того народу і пробуджувати той народ. Вибачте, покинув чоловік писати історію України Руси в 17-му році і почав писати свої публіцистичні праці, хто такі українці, чого вони хочуть. Знаєте, колись в одній своїй публіцистичній статті Михайло Грушевський використав фразу «Куліша». І «Куліша», між іншим, за це створили. Фразу, напевно, інтелектуали знають. «Народи без пуття, без честі і поваги». Кулішу закидала, а як собі про свій народ могли таке сказати? А Грушевський використав цю фразу не для того, щоб образити народ,
цей народ Грушевський безмежно поважав і любив. Він хотів, щоб цей народ сказав: ні, ми не є народ без честі і поваги. Щоб пробудився нарешті і скинув з себе оте московське ярмо. Іноді потрібно, як отим хірургам, відрізати, вжити якихось радикальних заходів, щоб вижила людина. Ось це і з нами відбувається. Відрізати, вибачте, треба, як оті хірурги, деякі речі, деякі назвиська, деякі пам'ятники, болючий процес. Але ми не є варварами. Знаєте, моя остання стаття, яку я написала на нашому Фейсбуці, який ми дуже любимо, вона вийшла 16 лютого 22-го року про Миколу Макаренка, про якого розповідав мій колега. Так от я закінчила цю статтю. Нехай у світі ніколи не буде ні палачів, ні варварів. Я потім собі себе сварила. Для чого я цю статтю написала? Чому я її так закінчила? Так ніби перечуваючи, що є варвари, є палачі, і ми з ними зустрінемося один на один. Вибачте за емоції. Дякуємо, Світлана Михайлівна. Я бачила, Ярема підняв руку. Будь ласка, Ярема, вам слово. Я вже опустив там цілком таке невеличке зауваження, щоб українці не мали не тільки московського впливу, а загалом жодного впливу жодної країни, а свій власний шлях. А так все цілком чудово. Дякую. Це не тільки той, хто стоїть один сам. Це фраза Грушевська, яку він взяв із відомого філософа. Тоді, якщо ми будемо сильними, тоді нас буде приймати весь світ. Дякую. Я знаю, що є питання. Так, будь ласка. Є питання. Скажіть, будь ласка, таке, ну я про вулицю. Є такі вулиці в честь маршалів. Ну, на Оболоні є два маршала, Рокоссовський і Малиновський. Рокоссовський і Малиновський – це раз. Плюс проспект Гагаріна – це два. А потім вже. Улиця в честь писателя, площадь Льва. Їх, просто. Що з ними робити? Якщо переіменують, то все ж, Я думаю, що переіменують. Марк, а так ми якраз говоримо про те, що нам, мені сподобалася ця метафора, пані Світлани, різати як хірурги. Треба все відрізати чуже. Не тільки декомунізація, а почуйте, деколонізація – це ще глибші процеси, бо Україна була колонією не лише Радянської імперії, а ще російської, царської Росії. І оці 300 років, які нам, пам'ятаєте, Катерина ІІ казала взагалі козацтво, слово заборонити козак, їздили цими підводами, збирали наші монастирі рукописи стародруки і нищили або гнили там в Петербурзі. Це наша історія, наше минуле, розумієте? Це те наші витоки, джерела, їх треба було знищити. І тому сьогодні, Марк, треба дійсно заглибитися в історію, вивчити її, хоча б зацікавитись, а потім уже знайдуться відповіді бути Жукова проспекту там, чи пам'ятнику, чи ще там, розумієте? Давайте вперше будемо оцей пошук ідентифікації власної, він через історію, через культуру тільки, лише цей шлях. Бо патріотом не народжуються, правда? Ним патріотом стають. А це теж так не падає з неба. Це вам інструмент. В одну руку історію, в другу руку культуру і пізнавайте себе. Це вам таке побажання. А нас ще, я так розумію, Лідія Іванівна... Да, Національна академія педнаук з нами на зв'язку. Будь ласка, вам слово, Лідія Іванівна. Чуємо, тільки дуже погано. Може бути краще, я, на жаль, нічого не можу зробити. Я не можу процитувати, прочитати, ви мене не почуєте.
Тоді я, дозвольте, да. Ви напишіть в чаті, а ми тоді зачитаємо. Вона написала, я зараз прочитаю. Мало написала. Будь ласка, будь ласка. Да, українська історія. У мене тут є, бачите, багато є, але не можу. Так, технічні, так. Можливо, на жаль, да, технічні такі. У нас Лідія Іванівна дуже активна учасниця наших марафонів. І тут ваша думка для нас дуже цінна, тому що ми разом працюємо, музеї, педагоги, освітяни. Це є той, знаєте, такий модуль, який дозволяє сьогодні через музейну педагогіку нести ті всі ідеї, які сьогодні так активно звучать, і які ще нам заповідав великий наш Михайло Грушевський. Українська історія настільки багата і настільки суб'єктна, що її потрібно знати. Це всім нашим юним також дослідникам. До сих пір ми не мали можливості знати свою історію, культуру і мистецтво. Це було політичним ходом тієї ж самої Росії, РФ, Федерації цієї. Саме зараз ми маємо можливість побачити Україну у колі європейської традиції. І це ось коротко така, да, квінтесенція думки Лідії Іванівни я зачитала. Якраз те, що ми повертаємося в коло, про що і починала Світлана Іванівна, в європейське коло держав. Так, ще далі, да? Щось каже ще Лідія Іванівна. Ага, так. Я перепрошую. А далі я запишу відео про Грушевського і до нашого запису. Так. Да, дякуємо. Так, хто ще хоче висловитись? Будь ласка, шановні колеги, будь ласка. Оксана Євгенівна, ви з нами на зв'язку? Оксана Євгенівна. Нема сьогодні з нами, чи щось із зв'язком. Але хотіла б, здається, Наталія Цвікова, так? Сказати, будь ласка. Ага. Будь ласка. Всім доброго дня. Я хочу сказати, щось в мене фонить. Зараз я закрию, бо в мене сьогодні проблеми. Я хочу сказати, що до того питання про українські вулиці, українську культуру, українські традиції, щодо того, що ми зараз маємо зробити. Я сама болгарка, у мене мама Польща, я з українським корінням, я народилася в Білгороді-Дністровському, в якому 44 було назви, величезна історія нашого міста, ми входимо до десятки найстаріших міст планети, і для мене українська культура стала відкриватися запізно. Чесно кажучи, я не дуже цікавилася, але для мене це відкрився цілий такий пласт цікавої духовності насамперед. І хочу сказати, і для мене це вочевидь стало останнім часом, що Україна зараз здає свій іспит, причому цей іспит не перед кимось, не перед Росією, не перед якимись там, перед самою собою, на свою ідентичність, на те, як ми зможемо зберегти та примножити свою культуру, свої традиції і взагалі свою націю. Тому це безперечне питання, воно не підлягає якимось там, я не знаю, таким, чи можна так, чи можна так. Я для себе це вирішила, я болгарка з польським корінням, я вирішила, що це має бути. Я так виховую своїх дітей. Онучка мені співає 3 роки, вона Україна, співає українською. Всі ми маємо це вивчити, знати, і це не підлягає ніяким... Може так, а може не так. Це
іспит для нас усіх, тому ми його маємо перед самі перед собою здати. Дуже дякую за сьогоднішню цікаву розповідь, тому що я відкриваю українську культуру заново і так не знала, як я зараз. Я дуже вдячна марафону за багато цікавих таких знань, які для мене стали відкриттям. Тому я дуже вдячна за те, що я сьогодні разом з вами. Рідні мої, дорогі, шановні, дуже вдячна за всі ці зустрічі і за нашу з вами оцю єдність. Дякую. Дякуємо, пані Наталя. Дякуємо. Так, хто ще хоче висловити свою думку, будь ласка. Ну, якщо бажають... Є питання. Так, будь ласка, Марко. Скажіть, будь ласка, а музей Грушевського знаходиться на Панківській 12, якщо так? На Панківська 9. А, 9, добре. Дякую. Так, якщо бажаючи... Лариса Яківна, до кінця воєнного стану музей Грушевського експозиція не працює, на жаль. Угу. А у куди ми буде? Ми проводимо заходи, у нас будуть презентації, у нас будуть вуличні екскурсії, але, на жаль, це є наказ. Але ми вас чекаємо всіх. А 31-й? Але ж ви проводите онлайн, Світлана Михайлівна, онлайн проводите? Заходи. По-різному, і онлайн, і офлайн. Презентація буде змішана онлайн і офлайн. Якщо в нас будуть вуличні екскурсії, вони, звичайно, будуть... Дякую. Для нас це дуже...